Дар'я Линник – дружина морпіха Сергія Линника, який 4 квітня 2022 року потрапив у полон. Жінка зареєструвалася в електронному кабінеті координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Дані надала, але не виходить. Може, у вас щось вийде? Значить, заходите на сайт координаційного штабу, да, і натискаєте «Увійти». Після цього вибираєте, через що входимо. Електронний підпис, банк. Все, зараз воно завантажиться. І тут вводите свій номер телефону далі і пароль від «Привату». Так. Дар'я Линник розповідає, довго не могла дізнатися відомості про чоловіка. Коли мій чоловік потрапив в полон, я розгубилася, я не знала, як мені діяти. А потім вже, коли запрацював Південно-регіональний центр, координаційний штаб, то я звернулася сюди. Я прийшла, надала дані, які я мала, і координаційний штаб прийняв це все. А потім з'явився особистий кабінет, і це стало набагато зручніше. Зареєструватися в електронному кабінеті можна трьома способами. В особистому кабінеті можна авторизуватися, використовуючи дія-підпис, банк-ID або електронний підпис. Спершу треба подати заявку про потрапляння в полон або про зникнення особи. Після цього прикріпити відповідні документи, які підтверджують спорідненість. Після того, як ви проходите перевірку і вам буде дозволений вхід в особистий кабінет, рідні захисника вносять всю необхідну інформацію стосовно нього. Електронний сервіс став доступним жителям Миколаєва у серпні 2023 року. Отримати консультації щодо соціальної допомоги від держави або перевірити інформацію про полоненого відтепер можна онлайн. Коли рідні створюють особистий кабінет та вносять необхідні дані відповідно до документів захисника, вони можуть переконатися, що їх рідний дійсно внесений до реєстру оборонців координаційного штабу. Ми координуємо роботу всіх відомств, представників Державної прикордонної служби і Національної гвардії, тобто всі відомства, представники всіх відомств задіяні у роботі координаційного штабу. Більшість питань, які отримують співробітники центру, консультативного спрямування, тобто вирішуються оперативно. Беруться фахівці і за вирішення проблем, що стосуються правової площини, каже начальник юридичного відділу Південного регіонального центру координаційного штабу Вадим Жепало. Десь 30% із них – це питання саме, які потребують юридичного тлумачення. Це щодо грошового забезпечення виплат його для родин полонених. Це, можливо, якісь побутові питання, які тривожать самі родини захисників. Це, можливо, визначення статусів, зміни, можливо, відстоювання у судовому порядку прав самої родини захисника. Володимир Степанов, Юлія Філімон, Суспільне, Новини, Миколаїв.